Читав коментарі в соціальних мережах, згадують про так звану сольову справу і згадують там Ніценка. Скажіть, на якій стадії взагалі ця справа, чим вона закінчилась чи не закінчилась, і ну, наскільки там Ніценко корупціонер чи не корупціонер по солі? Ну, в чистій ситуації, судом апеляційної інстанції була закрита справа. Позицію очолити аеропорт Вінниця, які першочергові завдання поставлені, там, не знаю, перші 3 чи 5 завдань, які треба виконати, і дедлайн, який... Ну, основні завдання, ми вже проговорили, це полоси, вокзал. Це... Треба збити таку команду, яка б функціонувала, повністю обслуговувала цей аеропорт. І претензія проводити перемовини і залучати сюди операторів. Дякую, вітаю вас з призначенням нових горизонтів. Звичайно, що масштаб вражає. Чекаємо початку хоча б ремонту злітної смуги аеровокзалу, і ж Вінниця дійсно мала сучасний новий.